Змагання відкривають о 12-й годині. Правецька Оля. Першими стартують дівчата вікової категорії 2006 рік народження і молодші. Біжать 1 кілометр. Аліна Посівайло випередила своїх суперниць. 10-річна спортсменка приїхала зі Зборова. Дівчина перемагає не вперше. 2 тижні тому брала участь в чемпіонаті України в Кропивницькому. Я думала, що я не буду перша. Не дуже важка, але я й бігаю більше дистанції. Я задоволена своїм результатом, але я ще не чула, та якби за скільки я пробігла. А це стартують хлопці. Бігуни 13 років і молодші. Дистанція теж 1 кілометр. Біжать 2 кола. Першим фінішує Назар Тесальський. Він з Великої Березовиці Тернопільського району. Класно біглося. Ну, я думав, що я буду перший. Ну, я тримався за цим хлопцем, але я його на фініші виграв. На старті дівчата 14-15 років. Діана Марущак із Заліщиків лідирує спочатку забігу. Дівчина прибігає першою. Час 3:09. У мене були сильні суперники. Ну, я надіялася, що я виграю. І як, ну, я не знаю як. Ну, мені дуже сподобалось бігти в лісі, тут саме краще, на мою думку. За Діану вболівав її тренер Богдан Дуда. На змагання він привіз 8 вихованців обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Часом Діани, каже, задоволений. Звичайно, кожному тренеру хочеться, щоб його вихованці вигравали. Якщо дитина підтверджує оці своїм результатом на змаганнях це, що вона в процесі тренувань працювала, то це дуже добре для тренера і, звичайно, тільки позитивні емоції. Ці змагання – підготовка до чемпіонату України, який відбудеться 30 жовтня в Ужгороді, розповів організатор Леонід Дахновський. Це осінній крос. Весною ми проводимо змагання серед школярів. Традиційно приїжджають ті команди, які культивують легку атлетику на витривалість. У нас місяць культивує обласна ДСШ, і в районах у нас такі школи, як Зборівська, Кременецька, Бережанська, Усятинська, Шумська. Ті школи приймають тут участь. Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.